Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про забруднення повітря на Дніпропетровщині. В нашій студії депутат Дніпропетровської облради Павло Хазан. Павло Хазан – політик, громадський діяч, вчений. Автор наукових робіт в галузі екології, енергетики, економіки та статистики, поетичної збірки «Сі мол», «До мінор» та музичного альбому «Source». Учасник бойових дій, кавалер ордену за заслуги 3-го ступеню. Улюблена страва – риба, хобі – гра на класичній гітарі. Павло, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Павло, знаю, що на минулому тижні на Дніпропетровщині проходив круглий стіл, де обговорювали плани зменшення забруднення повітря в регіоні та основні перешкоди, які потрібно подолати для того, щоб покращити, я так розумію, і стан повітря, і взагалі налагодити взаємодію між громадськістю і владою. Ви були модератором, точно, власне, так цього заходу, тож знаєте все, всіх спікерів і все, що відбувалося. Питання атмосферного повітря, звичайно, воно дуже актуальне для Дніпропетровщини. Воно взагалі актуальне для Європи і для всього світу. Дніпро – таке промислове місто. Тому Дніпро – промислове місто. Дніпро, на жаль, все ще є одним із найбільш забруднених міст України. І, звичайно, що ми робимо все для того, щоб зменшити таке і промислове забруднення, забруднення від пересувних джерел. І зробити так, щоб атмосферне повітря було повністю прийнятно для дихання, щоб воно було здорове. Тому це відповідальність і місцевих органів влади, і рад, обласної ради, міських рад, і, звичайно, вчені, професіонали, громадськість, яка опікується цим питанням, якраз і зібралися в рамках цього круглого столу для того, щоб вже в котрий раз обговорити ці питання, і не просто обговорити ці питання, обмінятися думками, обмінятися найбільш такою свіжою, цікавою інформацією і, звичайно, обдумати і надати пропозиції владі і обговорити свої проекти і свої спільні рішення для того, щоб, звичайно, покращувати атмосферне повітря. Тобто наша мета, ми хочемо зробити так, щоб люди нормально дихали. Власне, для цього проводяться ці всі заходи і для цього робляться різного роду розробки. Всі дніпряні також дуже хочуть. Звичайно. Якраз цей круглий стіл, він проходив в рамках міжнародного проєкту, який був ініційований громадською організацією «Арніка» з Чеської Республіки. І низка партнерів, яка зібралася, це «Екосіті», це компанія «Чисте повітря для України», громадська організація «Зелений світ», «Друзі землі України», Центр екологічного моніторингу і ще представники вчених кіл, тобто це представники політехніки, якраз в Дніпровській політехніці це все відбувалося, Дніпровського національного університету, інших вищих учбових закладів. І ми якраз там, основа цього обговорення була презентація нашої нової роботи, яку ми зробили в рамках цього міжнародного проєкту. Я, зокрема, виступав там як ключовий експерт. От книга, яка називається «Управління якістю атмосферного повітря від концепції до впровадження». Це така робота, яку ми якраз зробили для того, щоб презентувати її і органам державної влади, і для професіоналів, і для громадськості. І, звичайно, вона буде цікава і як учбовий матеріал в рамках програм вищих учбових закладів. Тобто ця книга була розроблена, ось цей проєкт розроблений за допомогою іноземних партнерів, так? За допомогою чеських громадських організацій. Автори цієї роботи – це Олексій Ангурець,
Катерина Колесникова і я. І редактор цієї книги Максим Сорока. І завдяки цьому партнерству організації, про які я говорив, «Зеленому світу», «Арніки», «Екосіті», «Чисте довкілля» для України, якраз ці всі організації сприяли тому, для того, щоб зробити таку розробку. І зміст цієї книги якраз в тому, що було проаналізовано чинне законодавство на різних рівнях. Звичайно, що відповідно до верховенства права України є стороною багатьох конвенцій. У нас є Конституція як основний закон, у нас є набір законодавчих, законодавств, набір законів і велика чисельність різних законодавчих актів. Якраз в цій книзі це було проаналізовано. Ми аналізували ситуацію з моніторингом атмосферного повітря і як громадськість бере участь в цих питаннях. Отже, відповідно до Конвенції про доступ до інформації, доступ громадськості до прийняття рішення, доступ до правосуддя, конвенція, яка називається Орхуська, громадськість, яка якраз має активно брати участь в цих питаннях. І тут ми проаналізували, які власне на сьогоднішній день, яка власне на сьогоднішній день ситуація з участю громадськості, які громадські організації, рухи, які люди в цьому беруть участь, яка їх активність, хто чим займається. Також тут було проаналізовано і перешкоди щодо практичної реалізації законодавства в сфері моніторингу та управління якості повітря. З одного боку, у нас є дуже добре законодавство. З іншого боку, є питання у впровадженні, у імплементації цього законодавства. Звичайно, що не все законодавство таке вже ідеальне, як ми хотіли би. І ми надаємо регулярно, ми надаємо пропозиції і до профільного міністерства, і до профільного комітету Верховної Ради України, для того, щоб ми вже маючи досвід, практичний досвід і в галузі екологічного моніторингу, і в галузі громадської участі в прийнятті рішень, ми надаємо певні пропозиції відповідно до нашої практики. Дещо приймається, дещо не приймається. Але питання імплементації законодавства, воно стоїть дуже і дуже гостро. Це, перш за все, питання виконавчої влади, питання судової гілки влади, тому що у нас доволі багато судових процесів, коли громадяни або громадські організації позиваються проти підприємств-забруднювачів або проти органів державної влади, які неналежним чином виконують свої обов'язки. І це, звичайно, що питання імплементації – це питання в тому числі і судової гілки влади. Ми тут аналізуємо і практичний досвід впровадження системи моніторингу на прикладі нашої області. Наша область є дійсно піонером в розбудові системи екологічного моніторингу. Це і моніторинг повітря, це і моніторинг поверхневих вод. І зараз ще ми йдемо далі, будемо планувати моніторинг ґрунтів. І тому тут якраз в цій роботі ми описали наш практичний досвід, те, що стосується і інженерних рішень, те, що стосується концепції взагалі, яким чином організувати систему екологічного моніторингу, маючи можливості органів державної влади. Зокрема, в Дніпропетровській області це зроблено на базі Дніпропетровської обласної ради. І вже практичний досвід, які ми бачимо проблеми, які є недоліки в нашій системі, що ми хочемо покращити, як ми залучаємо громадськість, як ми розповсюджуємо інформацію і які ще є перешкоди на шляху до впровадження системи екологічного моніторингу так, як ми хочемо. Тож ви цей документ презентували. Так. І, так би мовити, презентували свої шляхи до покращення якості повітря на Дніпропетровщині, що потрібно зробити. І загалом, чи підтримувала вас аудиторія після от саме презентації власне цього документу? Так, це якраз було дуже цікаво. Нам треба було поділитися цією інформацією з різними людьми, з різними професіоналами. І це якраз, я не сказав би, що це документ, це все ж таки здебільшого така публікація, вона трошки ближче до, можливо, такої, я не сказав би, що вона суто наукова. Та тут є наукові блоки в цій публікації. Звичайно, що всі публікації, які ми робимо, вони базуються на науковому ґрунті. Це, звичайно, то є основа нашої діяльності. Ця публікація, вона дещо наукова, дещо популярна. І якраз вона і
має бути основою для розробки документів. Я про документи трошки пізніше розкажу ще. Якраз документи на місцевому рівні. І нам дійсно було дуже цікаво послухати думку різних людей. Ми послухали, що думає громадське, що думають громадські організації. Ми послухали, що думають поважні представники науки з різних вищих учбових закладів, представники Національної академії наук України, професіонали, які працюють протягом вже тривалого часу в різних галузях охорони довкілля та екології. І були різні думки. Були думки щодо необхідності розробки алгоритмів в системі екологічного моніторингу, щодо необхідності затвердження процедур в системі екологічного моніторингу. Були побажання щодо розповсюдження інформації, тобто ідеї того, як краще використовувати наявні IT-технології для розповсюдження інформації для громадськості, для наукових кіл, для всіх, для широкого загалу. І навіть були ідеї того, як поєднати систему екологічного моніторингу із системою Smart City. І якраз дуже цікаво було те, що одна доктор з вищого учбового закладу якраз запропонувала саме ту ідею, яку ми вже з Олексієм Ангурцем розробляємо протягом року. Ми поки що про це не говорили дуже широко, але ця ідея вже проробляється дуже серйозно. Центром екологічного моніторингу. Що це за ідея? Це якраз ідея поєднання системи екологічного моніторингу з системою Smart City. Наприклад, на сьогоднішній день ми маємо систему відеоспостереження Дніпровської міської ради. Якраз спільно з Дніпровською міською радою ми далі рухаємося для того, щоб використовувати систему екологічного моніторингу для міського менеджменту. Тобто, яким чином можна застосувати не просто ми маємо дані і бачимо, що десь є перевищення, а десь є відповідність органічно допустимим концентраціям. Якраз, наприклад, маючи поєднання камер спостереження і наявних інструментальних методів екологічного моніторингу, тобто ми отримуємо фізико-хімічні параметри довкілля, ми можемо подивитись кореляцію, наприклад, від того, як залежать зміни в атмосферному повітрі, в концентрації різних забруднюючих речовин в атмосферному повітрі і з кількості автотранспорту. Якого автотранспорту? Тобто, це все на сьогоднішній день вже найближчим часом зможе давати це поєднання. Ми будемо дивитися, ідентифікувати, які транспортні засоби, і приблизно обраховувати, які викиди цих транспортних засобів. І потім, вже маючи цю всю кореляцію, яким чином впливає пересувні джерела на екологічну ситуацію, на ситуацію з атмосферним повітрям, ми будемо надавати свої пропозиції щодо управління атмосферним повітрям в місті. Це якраз і є один із важливих принципів управління. Коли ми говоримо менеджмент атмосферного повітря, це не просто папірці, це не просто документи, це не просто наради, які збираються, а це якраз ті важелі, ті інструменти, якими ми можемо користуватися для того, щоб покращити систему. І якщо, наприклад, ми бачимо, що якесь кільце, або, наприклад, це перехрестя, на якому дуже перевантажено, ми бачимо, що є чітка залежність між тим, який обсяг автотранспорту перетинає це перехрестя, або це кільце, або якусь розв'язку, і ми бачимо зміни в атмосферному повітрі, то, звичайно, вже будуть поради, щоб, наприклад, в цих місцях більше користуватися тролейбусом, зменшити навантаження, наприклад, заборонити пересування вантажівок, зменшити навантаження від паливного автотранспорту. Тобто далі ми будемо рухатися, звичайно, що мета управління атмосферним повітрям в місті – це зменшити наявність автотранспорту, який використовує викопне паливо до нуля. Тобто ми будемо згодом бачити наше чудове місто Дніпро – таким, в якому не буде викидів від автомобільного транспорту взагалі. Ну, це центральна територія міста. Це, скажімо так, ми маємо рухатися в напрямку, взагалі людство рухається в тому напрямку, аби від пересувних джерел, взагалі від всіх джерел забруднення, які є на сьогоднішній день, не було забруднення. Щоб вони перестали бути такими джерелами забруднення.
Один із напрямків – це електротранспорт, звичайно. На сьогоднішній день є інші напрямки, є двигуни на водні, є ще напрямки різні. Поки що найбільш таким доступним на сьогоднішній день – це є електротранспорт, який на сьогоднішній день вже є абсолютно доступним, нормальним, але не дуже поширеним. Багато країн світу, передові країни, це Норвегія, і Швеція, і Британія, і Франція, вони вже запровадили в своїх стратегічних планах, особливо міст і якихось великих міст, центральних міст і столиць, що найближчим часом, протягом там 5 або 7 років, буде заборонено в'їзд в ці місця автомобілям, в ці місця автомобілям. Не електроавтомобілям. Ну, тут мається на увазі якраз не електро, а тим, які викидають в довкілля, викидають якісь забруднюючі речовини. Тому, звичайно, що ми в Дніпрі рухаємося в цьому напрямку. Поки що немає таких стратегічних планів, не зрозуміло, коли в Дніпрі, в Дніпропетровській області ми позбудемося взагалі паливного автотранспорту, але ми в цьому напрямку рухаємося. І от якраз система моніторингу у поєднанні із смарт-сіті, з тими сенсорами, які є на сьогоднішній день, може нам надати такі можливості для того, щоб ми почали менеджмент цих питань. Для того, щоб одразу оцінити, можливо, у вас є вже попередній аналіз залежності кількості автотранспортного в місті, або, можливо, якесь перехрестя ви вже оцінювали? Ми минулого року досліджували нашою пересувною станцією Володин. В цьому році ми продовжуємо досліджувати нашу референтну станцію, яка знаходиться на Нестерова. Референтна – це така high-level, така високого рівня, дуже точна станція, яка використовує сучасні і дуже високоточні методи вимірювання атмосферного повітря. Зараз будується нова референтна станція. Поки що не було презентації, ми будемо окремо про це говорити. І вона в планах, вона зараз знаходиться в процесі інсталяції, будівництва, ми над цим працюємо. І, звичайно, як тільки буде введена вона в експлуатацію, вона теж буде в тому числі спостерігати за ситуацією з пересувними джерелами. І коли вже будуть результати дослідження, звичайно, що ми зможемо зробити таку презентацію, сказати вже конкретно в цифрах, скільки, де і як, і які наші пропозиції і побажання. Павло, а скажіть, будь ласка, от, власне, на цьому круглому столі, який відбувався на Дніпропетровщині стосовно обговорення забруднення повітря, була частина там, де підписували меморандуми про співпрацю. З огляду на те, що серед учасників були і представники департаменту Дніпровської міськради, і представники екології, управління екології Дніпропетровської облради і, власне, громадських організацій. От що за меморандум підписувався? В рамках цього проєкту «Чисте повітря для України» проводиться підписання меморандумів. Це таке урочисте оформлення співпраці і такої співдружності з науковими і громадськими організаціями. Якраз в рамках круглого столу був підписаний такий меморандум між Арнікою в рамках проєкту «Чисте повітря для України» та Дніпровською політехнікою. Згодом такий меморандум був підписаний між Арнікою і Дніпровським національним університетом на наступному круглому столі, якраз на тому же тижні, якраз відбувся круглий стіл в стінах Дніпровського національного університету. Тобто це такий нормальний процес, коли підписуються меморандуми, і тут мається на увазі те, що якраз наука, я говорив про те, що все ми робимо на дуже серйозному науковому ґрунті. Так, до речі, я не сказала, представники політехніки також були на цьому представники, заході. Представники політехніки, звичайно, були на цьому заході, був ректор Дніпровської політехніки, і це відбувалося в стінах Дніпровської політехніки. Це один з провідних вузів Дніпропетровщини і взагалі України. І ми дуже сильно з ними співпрацюємо, дуже широко, якраз в розробці різних документів, от про які ми ще поговоримо, про документи, якраз ми спільно з ними працюємо. Ми дуже гарно працюємо з Дніпровським національним університетом, тому що і Дніпровський національний університет є
ключовим вищим учбовим закладом. Це моя альма-матер. І моя також. Тому ми дуже любимо. І, до речі, в цьому університеті навчався і мій батько, і моя сестра, і мій дід, і моя дідуся, і моя бабуся. От. Тобто, і звичайно, що це такі вузи, які мають багато фахівців, мають відповідні кафедри, факультети. І ми залучаємо, дуже стараємося залучити до роботи. І якщо навіть у нас з'являються вакансії, то ми звертаємося до вищих учбових закладів для того, щоб залучити молодих фахівців, які щойно закінчують бакалаврські або магістерські, отримують ступені, і ми залучаємо їх в тому числі до роботи. Тому це дуже добре, коли такі підписуються меморандуми, це таке просто урочисте оформлення, і звичайно, що це як на майбутнє наші спільні думки і наші спільні плани в тому, як вищі учбові заклади будуть брати участь в різних компаніях, от зокрема, як в цій громадській компанії. Ви вже казали, що ця книга буде поштовхом для створення важливих документів. Давайте і от якраз один із таких важливих документів якраз було презентовано на нараді в Дніпровській міській раді, на комісії з управління атмосферним повітрям агломерації міста Дніпра. Було розроблено проєкт екологічного моніторингу. Я його не взяв його роздруківку, зараз воно в електронному вигляді. Воно вже зараз на фінальному етапі обговорення. Ми є, Олексій Ангурець, я і фахівці Центру екологічного моніторингу, фахівці з Дніпровської політехніки, якраз є розробниками цього документу. Оце якраз документ, регуляторний акт. Це така книжка, трошки більше за цю, там близько 400 сторінок. І там дуже детально, відповідно до чинного законодавства, тому що є певні норми і певні вимоги до таких документів, розроблено, проаналізовано стан з атмосферним повітрям на сьогоднішній день і запропонована, розроблена концепція системи екологічного моніторингу міста Дніпра. І якраз такий документ, який буде ще опрацьований і надані пропозиції з боку профільного міністерства, має бути затверджений Дніпровською міською радою. Коли цей документ пройде всі стадії обговорення, затвердження на комісії, затвердження в міністерстві, тоді вже Дніпровська міська рада зможе прийняти цей документ і він стане регуляторним актом. Ми дуже сподіваємося, що це відбудеться найближчим часом. І тоді Дніпро буде один з перших міст, і в якому є такий документ, в якому є регуляторний акт. І, до речі, перше місто, в якому буде регуляторний акт, який відповідає в повні чинному законодавству, тому що є міста в Україні, які трохи раніше розробляли систему екологічного моніторингу, а потім вийшли певні нові регуляторні акти на національному рівні. І вже причому, не відповідає. І вже не відповідає. Причому дуже важливі принципові, які суто змінюють ситуацію з управлінням атмосферним повітрям. Тому Дніпро, я сподіваюся, буде якраз першим містом в Україні, який буде мати абсолютно сучасну, модернову концепцію екологічного моніторингу. Якраз оця книга щодо управління якістю атмосферного повітря якраз і була власне основою, такою науковою основою для розробки системи моніторингу в місті Дніпро. Звичайно, що не тільки ця книга. Ми опублікували вже низку наукових статей, якраз з Олексієм Ангурцем, з іншими колегами. Це статті в галузі і екологічної інженерії, і електроніки, і статистики, і екології. Тобто тут кілька різних наук якраз залучено в цю систему. Тобто це не тільки один науковий напрямок. Тож на якому етапі зараз реалізація цього проєкту? Планується обговорення? Якраз цей документ зараз обговорюється. Найближчим часом буде ще нове обговорення в рамках Дніпровської міської комісії з управління якістю атмосферного повітря. Ну і далі вже буде відповідно до чинного законодавства не рухатися і згодом має прийти до Дніпровської міської ради. Зрозуміло, на голосування, на сесію. Так. Рекомендації міністерства, можливо? І рекомендації, так, зауваження. Так. Ну, це так вимагає чинне законодавство. Зрозуміло. Як ви гадаєте, скільки часу потрібно? Місяць? Ми не року? Знаємо. Рік? Ми не знаємо. Ми всі ці етапи розробники зробили це в дуже такій
короткі терміни, набагато коротші, ніж ну, так можна було собі уявити. І дійсно зроблена величезна робота. Чи це серйозний розрахунок, це розрахунок мап, це розрахунок того розповсюдження забруднення, це рекомендації щодо розташування референтних станцій, індикативних станцій. Це дослідження того, яка ситуація є на сьогоднішній день з мережами моніторинговими. Як, наприклад, є формально є мережа гідрометеорологічного центру. Але насправді методи, якими користується гідрометеорологічний центр, вони настільки застарілі, що це на сьогоднішній день, як порівняти, там, скажімо, арифмометр, і сучасний сервер. Тому, звичайно, що є деякі речі, які на сьогоднішній день ще не врегульовані в законодавстві. Тому що ті ж центри екологічного моніторингу, як, наприклад, центр екологічного моніторингу Дніпропетровської міської обласної ради, не є суб'єктом екологічного моніторингу. Тобто є в законодавстві певні непорозуміння, місцями повні несенітниці. Тому, звичайно, що буде рухатися цей документ, як має рухатися, але, звичайно, робимо все можливе для того, щоб найближчим часом він був прийнятий як законодавчий акт. Ви сказали, що ця концепція і взагалі цей проєкт екологічного моніторингу має бути одним з перших у Дніпрі. Вже є в якихось містах України, в областях України розроблений такий проєкт? Є кілька міст в Україні, в яких, як я казав, було раніше розроблено, але на сьогоднішній день воно вже не дуже відповідає чинному законодавству. Тому те, що буде в Дніпрі, воно те, що вже є, тобто воно вже є розроблене, і те, що буде затверджено, воно буде найбільш сучасне. І, звичайно, що в цьому документі такого немає в інших регіонах України, користувалися інструментальними методами дослідження. Тобто в жодному варіанті, в жодна область не користувалася інструментальними референтними методами дослідження, які відповідно і до чинного українського законодавства, відповідно до європейських протоколів, є найбільш сучасними на сьогоднішній день. Тобто ті дані, які є на сьогоднішній день вже в цьому документі, вони є найбільш достовірними. І є такими, які отримані з найбільш сучасного обладнання. Тому тут ми маємо значно більший обсяг даних, значно більший масив. І цей масив даних оброблявся, і, як я вже казав, там зроблені і карти, і таблиці. Зроблений дуже-дуже детальний аналіз. Як ви сказали, 400 сторінок. Окремо, майже 400 сторінок, да. Може, окремо ми про це будемо ще говорити, робити презентацію цього документу. Але важливо те, щоб цей документ був прийнятий, і він став таким дороговказом для вже місцевого самоврядування, як розгортати і розбудовувати систему екологічного. Так, я так розумію, що саме цей проєкт екологічного моніторингу став не таким поштовхом для того, щоб повітря на Дніпропетровщині ставало краще і не все забрудненим. Звичайно. Дякую вам, Павло, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Дуже і розповіли вам. Про кругле стіле, власне, про нові книги, документи взагалі по темі забруднення повітря на Дніпропетровщині. Щиро і кроків дякую. Для покращення. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!